перший молотком ударив у чоло. Скільки раз? Три рази. Цей чоловік пояснює, як зі своїм товаришем, 18-річним хлопцем, скоїли вкрай жорстоке вбивство. Їх жертвою став 53-річний безхатько. Як продовжує розповідати один із імовірних убивць, після вже холоднокровних ударів молотком, п'яний чоловік взявся добивати свою жертву стільцем. Куди його бив? Після скоєного чоловіки втекли до Львівської області, та наступного дня поліція затримала зловмисників. Під час допиту ті зізналися, що вбили безхатька за те, що той не на своїй території збирав сміття. Як у принесеному підозрюваному під час допиту, мотивом вчинення вбивства стало неприязні відносини на ґрунті розподілу сфер, якщо можна так сказати, збору вторсировини на сміттєзвалищах. За холоднокровне вбивство зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Наразі обом чоловікам оголошено повідомлення про підозру, а самі вони знаходяться під вартою. Але розслідування триває.